Президент Дональд Трамп і його дружина Меланія захворіли на коронавірус. Сьогодні перша леді і я отримали позитивний результат на COVID-19. Ми йдемо на карантин і негайно починаємо процес одужання. Ми пройдемо через це разом. Є припущення, що американський президент підчепив вірус від своєї найближчої помічниці Хоуп Хікс, у якої його підтвердили напередодні. Хоуп Хікс, яка так багато працювала без жодних перерв, отримала позитивний результат на COVID-19. Жахливо. Декілька днів тому відбулися дебати чинного президента США з його конкурентом на виборах Джо Байденом. Мені з цим клоуном дуже складно тут щось казати. Обидва спілкувалися в студії без захисних масок. Я скажу про вашого сина Хантера. Його вигнали зі Збройних сил з ганьбою. Це неправда. Тому Америка може отримати відразу двох заражених на коронавірус кандидатів в президенти. До того ж, і Трамп, і Байден – люди в похилому віці. Незважаючи на захворювання, тимчасово передавати свої повноваження віцепрезиденту Майклу Пенсу Трамп поки що не буде. І продовжить керувати країною дистанційно. Тривалий час Дональд Трамп відмовлявся носити маску і під час офіційних церемоній не надто дотримувався соціальної дистанції. А ще на початку пандемії американський президент заявляв, що коронавірус помре до Пасхи. І тільки останнім часом почав вдягати маску під час офіційних поїздок та продемонстрував її наявність в кишені на дебатах з Байденом. Я ношу її, ось вона. Я вдягаю, якщо це потрібно. От зараз всі з тестом дотримуються дистанції. Білий дім щодня робить тести на ковід помічникам та усім, хто контактує з президентом. В Україні ж безпощадний вірус поставив на паузу роботу усієї Верховної Ради, посадивши на ізоляцію ряд нардепів. Мій стан вже покращується. А моя колега по парламенту повторно заразилася. Це говорить про те, що антитіла через деякий час не працюють. Про підтвердження захворювання почали заявляти лідери багатьох фракцій. Зокрема, партії «Слуга народу» депутат Олександр Корнієнко. Не буду говорити за всіх, але я, чесно кажучи, грішив і порушенням маскового режиму і нехтував санітайзером та рукавичками. Лідер депутатської групи «За майбутнє» Ігор Палиця. Були контакти, я вирішив пройти тестування і зранку прийшла така новина. Лідерка «Голосу» теж з ковідом. Друзі, сьогодні отримала позитивний тест на ковід. В опоблоківця Нестора Шуфрича теж саме. Отримую результат. У мене, на жаль, вівторок був один позитивний тест. Позитивний результат тесту отримав і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. За 6 останніх років звик переносити хвороби на ногах. Але ця підступніша, значно підступніша, тому від сьогодні лікуюсь вдома. Вдома залишаються не лише ті, які мають позитивний діагноз, але й ті, які мають якусь підозру на нього, або здали тест, або перебувають на самоізоляції, бо вони контактували близько з людиною, яка захворіла. Рада пішла на карантин, адже кількість присутніх депутатів менша потрібної для голосування. Бо бюджет ми будемо розглядати в залі 20 жовтня. Це рішення, які потрібні не там одній політичній силі, рішення потрібні усій країні. Зокрема, це внесення змін до виборчого кодексу, щоб ЦВК могли нормально організувати виборчий процес в умовах пандемії. Народні депутати у Верховній Раді через спалах COVID-19 працюватимуть у жовтні лише 20-го числа. Всі інші робочі дні в комітетах.